Вітаю всіх на телеканалі Європейської столиці, на телеканалі Київ. У цьому проєкті ми говоримо про нас з вами. Ми говоримо про нас з вами, про українців, про Україну як частину Європи. Ми говоримо про те, що є спільного між нами, українцями і європейцями. Ми говоримо про наше нинішнє, сучасне, теперішнє і про наше спільне майбутнє. Ми спілкуємося з надзвичайними і повноважними послами європейських країн. Сьогодні ми поговоримо про наші взаємовідносини з Бельгією. Нагадаю, що після проголошення незалежності України у серпні 1991 року Бельгія визнала незалежність нашої України того самого року у грудні. А 10 березня 1992 року між нашими країнами були укладені дипломатичні відносини. Сьогодні маю честь і нагоду поспілкуватися з надзвичайним і повноважним послом Королівства Бельгія в Україні Люком Якобсом. Містер амбасадор, nice to meet you. And I hope our interview will be very interesting and for you and for Kyivites. Тому рада вас вітати. Добрий день, Лейла. Дуже приємно. І вітаю вас до нашому посольстві. Пане посол, є до вас кілька цікавих запитань і важливих і для України, але я сподіваюся сьогодні, що вони також будуть важливі і для вашої країни, для Бельгії. У липні 2014-го ви стали послом Королівства Бельгія в Україні. І за цей час дійсно в нашій країні відбулися досить події негативні. Але будемо сподіватися, що найближчим часом зміниться все і настане мир. Я хочу у вас запитати, за цей період, як ви зараз очолюєте посольство бельгійське в Україні, є послом, що ви побачили, якою є Україна, чи змінилася вона суттєво за цей період? Дякую за ваше запитання. Так, дійсно, у 2014 році приїхав до Києва. І я можу сказати, що дуже багато змін сталося у вашій країні. Пройшли одне з найвизначніших, на мою думку, змін. Маю на увазі жовтневі вибори до парламенту. І в той час, коли більшість стала в парламенті демократичною, позитивно мислячою, і ті зміни, які парламентська коаліція впроваджує в життя в вашій країні, вони, на мою думку, є дуже позитивними. Крім того, я багато подорожував і помітив, що українці, вони дуже позитивні, дуже європейські, і в них дуже велике почуття самодостатності, української ідентичності. І це є запорукою успіху в вашій країні. Крім того, за цей період стала очевидним агресія проти України та військові події, що сталися, йдуть зараз на Сході. Погана економічна ситуація. І цей економічний тиск, який здійснюється, він також є негативним чинником. Але я бачу, що йде дуже гарна динаміка, позитивна динаміка. І зміни йдуть все ж таки, врешті-решт, на краще. Ви зазначили, що часто подорожуєте різними містами України. Я знаю, що ви були і у Львові, і у Чернігові. Але розкажіть, будь ласка, чи помітили ви суттєві відмінності в різних регіонах України, от різних містах? Якщо яке місто вас вразило і привабило найбільше серед усіх українських міст? Я, звичайно, не можу вивчити і подивитися на країну, якщо буду знаходитися в своїй резиденції. Тому для мене дуже важливо подорожувати, відвідувати різні міста. Я вже відвідав Харків, Чернігів, Львів, Тернопіль. Два рази був в Одесі. Для мене дуже важливо почути думку простих громадян, думку бізнесу, думку політиків. І це складає реалістичне враження від країни. І я можу також помітити, що у вас чудова різноманітна природа. У вас є гори, у вас є порти, що в Бельгії також. Як ви знаєте, це морська країна. В нас також є порти. Важливо налагоджувати діалог між регіонами, і кожен регіон має свої певні відмінності, і економічні. Але загалом це складає одну велику Україну. І це дуже важливо, саме налагодити співпрацю між регіонами. І для мене це є цікавим. Сьогодні, от вже більше ніж рік, вся Україна, вся наша держава на устах у всіх європейців, у всіх європейських державах. І часто до нашої країни приїжджають очільники європейських країн, особливо, якщо, не дай Боже, стається щось жахливе, особливо на сході нашої держави.
Хотілося б вас запитати, але ж насправді, якщо ми повернемося в минуле, та й нинішнє наше життя, Україна для європейців – це не чужа країна, це рідна країна, тому що, пригадаючи навіть Євро 2012 року, чемпіонат з футболу, тоді до нас приїжджала велика кількість європейців, які полюбили наше місто, зокрема Київ полюбили і всю Україну. І після того потік туристів насправді навіть збільшився до України. Зараз, в зв'язку з ситуацією, яка сталася, потік туристів зменшився. Але як ви вважаєте, чим ще може бути цікавою Україна для європейців? The positive thing about Ukraine is that in spite of all the challenges that you have, в Україні є дуже позитивна динаміка, і незважаючи на всі виклики, на військову агресію, українці позитивно вирішують свої проблеми. Вони намагаються позитивно впливати на світ. Я хочу розказати вам одну історію, яка зараз трапилася. Я запросив своїх друзів до Києва, і вони нарешті згодилися, і зараз вони знаходяться у Києві. І днями вони гуляли центром міста, і дівчина зупинила їх і подякувала за те, що вони відвідали столицю України в цей час, коли така є в нас негативна динаміка. І в світі кажуть, що тут йде війна і погана ситуація. Вона подякувала їм за те, що вони тут, і така дружба, така душевна підтримка, вона дуже важлива для українців. Я можу сказати, що треба сконцентруватися на позитиві врешті-решт. І будучи тут послом в Україні, я намагаюся стверджувати, що Україна є цікавою. Цікавою для бізнесу, цікавою для людей. Я намагаюся залучити бізнесменів з Бельгії, побудувати тут справи, інвестувати в спільні проекти та їхати до Києва. Ми повинні впроваджувати позитивні зміни разом, і є запорукою Мінські угоди, які діють, і я маю надію, що врешті-решт в Україні буде мир і злагода. Україна зробила свій вибір, це європейський шлях, європейська інтеграція. Як ви гадаєте, я відчуваю так, що вже ви частиною душею все-таки прикипіли до нашої держави, вона вам є рідною, і, зокрема, Київ. Як ви вважаєте, як зміниться життя українців, коли ми пройдемо цей весь шлях, і дійсно, знаєте, європейська співдружність для нас буде не просто терміни, слова, а це стане нашим рідним домом також? Indeed, Ukraine has made a very important choice. Вибір, який зробила Україна, відображає вибір її громадян, перш за все. Дух Майдану, він дуже важливий та має бути почутий всіма. A very important change in Ukrainian society that was already taking place. Ми маємо поважати та підтримувати вибір громадян України, повинні зміцнювати її позицію та сприяти розвитку європейських цінностей в Україні. Бельгія, зокрема, робить все для того, і я вважаю, що Україна вже є частиною Європи, і той шлях, який ви проходите, він буде успішним. А що має зробити Україна для того, щоб пришвидшити цей процес і, скажімо так, найближчим часом все-таки бути повноцінним членом європейської співдружності? Що має зробити наша держава для цього? In the first place, I think Ukraine is already part and parcel of the European family. Спершу я хотів би зазначити, що Україна вже є частиною європейської сім'ї, членом Ради Європи з 1995 року. Рада Європи захищає права громадян, і Україна є частиною духу європейських цінностей, які ми сповідуємо. В той же час варто зазначити, що ми вже підписали договір про євроінтеграцію. В нас є певна програма, і всі сторони знають, що саме треба робити, який наступний наш крок. Важливим, на мою думку, є сфокусуватися на впровадженні реформ. Реформ, що зміцнять економіку України, дадуть їй можливість бути більш незалежною, більш сильною, більш міцною. Україна та Європейський Союз мають робити все разом. І такі дії, врешті-решт, зміцнять наші дружні зв'язки. І те, що зараз відбувається, є позитивною динамікою, позитивним сигналом. І відповідаючи на ваше питання, ще раз хочу підкреслити, що Україна є вже членом європейської сім'ї. Україна – це країна традиції. Я думаю, якщо ви з липня 2014-го є послом Королівства Бельгії в Україні, ви бачили, як ми святкуємо Різдво.
Це надзвичайно. Я думаю, що кожен з європейців, хто би приїхав на Різдво і до Львова, і до Києва, побачив, що українці вміють святкувати по-справжньому, відповідно до традицій, красиво. Я хочу вас запитати, чому ми, українці, можемо навчитися у європейців, якому досвіду? І чим ми, українці, можемо поділитися і чому ми можемо навчити саме європейців? І я не випадково пригадала наші традиції, адже дійсно вони, скажімо так, коли європейці приїжджають, вони, знаєте, розкривають ніби для себе новий світ, коли бачать те, як в Україні можуть відзначати те чи інше свято. I like the expression what can we learn from each other, because indeed we знаходячись тут, я знаходжуся в тих самих умовах, що і українці. Я переживаю ті самі новини. Є такий вислів: знаходитися у взутті когось. Зважаючи на складні умови, ви все одно намагаєтеся знайти вихід та сповнені позитиву. На питання, чого ви можете навчитися в Європі, сказав би, що гарним уроком для нас всіх є досвід після Другої світової війни. Адже треба знайти все для того, щоб знайти шляхи порозуміння мирно, не довести ситуацію до жахливих наслідків. Українці захищають не лише свій суверенітет, українці захищають європейські цінності. І ми повинні рухатися в цьому напрямку разом, європейці і українці. Це важливо, на мою думку. Це важливо не лише для українців у світі. Це важливо для українців, які знаходяться серед своїх сусідів. Тому що саме шлях до примирення, шлях до знаходження спільної мови, йти пліч-опліч разом та долаючи всі перешкоди. Це є дуже важливо. Європейці сповідують саме такі цінності. Також, на мою думку, вражаючою особливістю українців є ваша гостинність. Знаходячись в Києві зі своєю сім'єю серед українців, я особисто вчуся вас цієї гостинності, цієї відкритості, цікавості до всього нового і дуже вдячний вам за це. Українці та європейці, вони одна велика сім'я, і ми будемо вчити один одного кращому і дивитися разом майбутнє. And to learn more about your rich traditions, about your rich cuisine, and about your beautiful beautiful country and beautiful monuments and architecture. Наступної зими вам обов'язково покажемо український вертеп на Різдво. Тому я сподіваюся, що ви його побачите і ще більше полюбите нашу державу, особливо взимку. I'm looking forward to it and I will stay in Kiev for Christmas this year. Yeah. Нині перед усіма і європейськими країнами, і світовими країнами стоять абсолютно різні виклики. Якщо ми говоримо про Бельгію, які виклики нині серйозні стоять перед Бельгією? Як Бельгії виходить так, що вона дійсно перед серйозними викликами, знаєте, вміє тримати і удари, і впоратися? Як країна ваша робить це? Розкажіть нам про це. The challenges Belgium is facing at the moment are mainly economic. Перш за все, труднощі, яка Бельгія зараз відчуває, вони мають економічний характер. Ми нещодавно вийшли і виходимо з економічної кризи. Перед нашою державою стоять виклики покращити фіскальну стабільність, врегулювати витрати державні, збільшити кількість робочих місць. Ми повинні зосередитися на конкурентній спроможності наших компаній, адже Бельгія є частиною Європейського Союзу, і конкуренція дуже велика. Тому робочі місця і конкурентноздатні компанії є запорукою для нас налагодження економічної ситуації. Ситуації в країні. Belgium is part of the European Union, yes, but you also have the Eurozone. That means that we Бельгія, вона частина Європейського Союзу, але ми також і частина Єврозони. Ми ділимо спільну валюту ще з 18 країнами. І виклики, які стоять перед нами, вони не можуть бути вирішені лише Бельгією. Але ми повинні зробити разом, всі країни Єврозони мають зробити все можливе для стабілізації валюти, для стабілізації економічної ситуації. І саме такі от проблеми я можу підкреслити, що вони, перш за все, зараз відчуваються в нашій державі. Економічні проблеми. That we have to do together with our other partners within the Eurozone and within the European Union. Київ, Брюссель, столиці європейських країн, наших з вами країн. Хочеться вас одразу запитати тоді. Київ з 2013-го наприкінці став центром боротьби за справжні демократичні європейські цінності. Тоді розпочався Майдан, Революція Гідності. Нині те, що ми бачимо, Київ, знаєте, налагоджує і зв'язки з іншими містами європейських столиць, продовжує працювати, розвивається.
Що ви можете, як ви можете характеризувати нашу столицю, Київ, і чим вона суттєво відрізняється на сьогоднішній день від Брюсселя? Indeed, Kyiv and Brussels can develop an interesting relationship, I think. Так, дійсно. Київ та Брюссель є столицями країн. Вони підписали, до речі, в нас підписаний договір. Але, на жаль, він довгий час не був активний. І я намагаюся зробити все для того, щоб використати сильні місця наших міст, сильний потенціал для плідної співпраці. Я впевнений, що в нас є велике майбутнє. І в нас є багато спільних ідей, спільних рис. Хотів би сказати, що дуже люблю гуляти Києвом пішки. У вас екзотичне місто. Екзотичне в сенсі архітектури. Багато стилів я можу подивитися, йдучи вулицями, і арт-деко, і різні-різні стилі, багато парків, зелене, гарне місто. Деякі райони дуже схожі на райони Брюсселя, але в нас є потенціал, який ми досі не використали, але є такий план. Наприклад, я можу сказати, що Брюссель не лише столиця НАТО та ЄС. В Брюсселі найбільший прес-центр, і можна сказати, що однією з таких знакових подій було те, що перша прем'єра про документальний фільм про Майдан стала саме в Брюсселі. Скоро в Брюсселі також буде проходити фестиваль кіно. І я хочу ще раз підкреслити, що для мене пріоритетом є розвиток відносин між Брюсселем та Києвом. Ми намагатимемось розвивати нашу співпрацю. Брюссель, я впевнений, може бути такими воротами, золотими воротами для міста Києва в Європейський Союз. І цей потенціал – все в наших руках. І я впевнений, що ми доб'ємося успіху разом і будемо плідно працювати. Ще кілька запитань до вас, якщо не проти. Ви кілька слів прекрасних зазначили про нашу столицю. Ми теж, багато хто був у Брюсселі, приїжджаються з позитивними враженнями. Я у вас хочу кілька таких, знаєте, особистих питань поставити. Чи встигли ви за цей час полюбити українську музику? Зокрема, в нас є гурт «Океан Ельзи», який любить дуже Брюссель, зізнавався цьому вашій столиці Бельгії. Кілька разів зізнавалися хлопці з «Океан Ельзи» у коханні. Чи встигли полюбити українську музику, чи встигли ви полюбити українську кухню за цей час? On music, since I'm a modest guitar player myself. Я хотів би сказати, що музика в моєму житті має велике значення, тому що я особисто граю на гітарі. Мені приємно пізнавати нову музику. На жаль, українську музику я знаю небагато, але це мій такий майбутній план пізнати Україну краще. Тому що у вас велике різноманіття музики, і воно вражає. Класична, поп-музика, етнічна музика. Що я вже помітив, то це те, що артистам не потрібно мати якусь державну інституцію, посольство або іншу установу для того, щоб спілкуватися. Адже мистецтво, воно єднає серця усіх людей незалежно від національності. As far as culinary experiences are concerned, якщо говорити про українську кухню, не можу перерахувати усі українські страви, які я встиг скуштувати, але безперечно, однією з найсмачніших для мене є український борщ з чорним хлібом. Soup, and it's more than a soup. І я дуже люблю українську кухню. І впевнений, що в мене буде ще дуже багато нових гарних вражень і блюда, які я ще не скуштував. Що б ви хотіли побажати Україні і всім нам, українцям? Українці мають велику силу духу, і це є нашим натхненням, натхненням для європейців, для бельгійців. Хочу вам побажати триматися так і далі. В країні зараз військова ситуація, така напружена атмосфера, економічні виклики, інші проблеми. Але, незважаючи ні на що, українці знають, що вони хочуть, і йдуть далі. Ви є джерелом нашого натхнення. Тримайтеся. Всім нам хочу побажати міцного духу та кращого майбутнього, та перш за все, і найголовніше, миру. Миру нашим країнам. Пане посол, я вам дуже дякую. Дякую за зустріч. Дякую. Було приємно поспілкуватися. Сподіваюся, що наші взаємовідносини двох країн, України і Бельгії, будуть розвиватися. І ми обов'язково з вами ще побачимося. Дякую вам дуже.